фрагменти відеоролика «Джаз Фест Поділля по джазуємо», у якому на центральній вулиці Хмельницького Проскурівській грають музиканти. Таким чином запрошують долучитися до цьогорічної програми, розповідає начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Це більше 20 різноманітних заходів, які відбуватимуться протягом місяця з 20 серпня по 20 вересня, і які всі відбуватимуться в онлайні, бо цей курс в себе вбиратиме різні напрямки мистецтва. В першу чергу це, звичайно, музичне мистецтво. Відбудеться 7-денний курс для музикантів. На сторінках Jazz Fest Поділля у Фейсбуці, додає Артем Ромасюков, запровадили онлайн-реєстрацію. Кожен музикант, який би хотів отримати ці знання, він має підписатися і подати заявку на участь у цьому освітньому курсі. В рамках цих заходів відбудеться і виставки художніх робіт в напрямку джазу і, відповідно, фотомистецтва. Так само у нас будуть майстер-класи з образотворчого мистецтва. Гроші, які витратять на проведення програми, це співфінансування Українського культурного фонду та міського бюджету. Вдалося нам залучити 970 тисяч, це кошти, які нам дасть Український культурний фонд, ну і 120 тисяч нашого співфінансування. Залучені найкращі музиканти України і музиканти, які будуть представляти Польщу і частково Канаду. За допомогою цього навчального курсу ми хотіли розширити аудиторію глядачів джазового фестивалю, ну, але в зв'язку з пандемією коронавірусу фестиваль ми відмінили, а маючи перемогу нашої заявки в Українському культурному фонді, ми вирішили змінити дату і все-таки навчальний курс провести. Ми його розширили, збільшили в часі, аби, знову ж таки, розвести і унеможливити там недотримання усіх карантинних норм. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.